Вітаю, ми з України. Придніпровська державна академія будівництва та архітектури запрошує вас на навчання. Ми готуємо фахівців за спеціальностями, які вкрай необхідні нашій країні для відбудови. Архітектори, будівельники, економісти, механіки, екологи, інженери, фахівці з охорони праці, з IT-технологій та багато-багато інших. Детальніше з інформацією ви можете ознайомитися за телефонами, на сайті, у соціальних мережах. Або просто приходьте у гості. Чекаємо саме на вас. Переможемо! Відбудуємо!